Заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Скарлош каже, для зниження рівня захворюваності на рак молочної залози жінкам потрібно діагностуватися. За її словами, щороку на Тернопільщині рак молочної залози виявляють приблизно у 300 жінок. Минулого року через цю хворобу померло 168 жінок. Усі вони репродуктивного віку, тобто ті, які можуть народжувати. Вона розповіла, де можна пройти діагностику. В області в нас працює 4 мамографи, в Тернопільському обласному онкологічному диспансері, в Тернопільській районній лікарні, в Центральній Заліщицькій районній лікарні і в Теребовлянській центральній районній лікарні. За словами головного спеціаліста управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олексія Федченка, із 260 тисяч жінок Тернопільщини, які мали би пройти мамографію, зробили це 53%. У 37% під час профоглядів виявили рак молочної залози, каже Олексій Федченко. Голова громадської організації «Амазонки Тернопілля», психолог Марина Ораб, розповіла, що потрібно, щоб держава виділяла кошти на роботу психологів з онкохворими. Будемо просувати якось, щоб це було на державному плані. Поки цього немає на державному рівні, то ми от якраз будемо співпрацювати з міською громадою. Ми це обговорювали якраз на круглому столі з тим, щоб в межах програми здоров'я тернополян виділили кошти з міського бюджету для психологічної підтримки. Ми працюємо, ми думаємо над тим, як це буде. Чи це буде ось психотерапевтична група? Оскільки в групі, я вже як психолог кажу, воно робота більш ефективна. Чи це буде оплачені кошти психологу, який буде працювати індивідуальні консультації? За словами Тетяни Скарлош, діагностуватися на рак молочної залози потрібно і чоловікам. Вона каже, минулого року в області цю недугу виявили у 3. Координаторка проєкту «Рак крупним планом» в області Надія Копелець розповіла, які інформаційні заходи планують проводити. Один раз круглий стіл, інший раз прес-конференція, третій раз, можливо, це перегляд якогось фільму, ще якийсь раз ми, можливо, зберемося і зробимо мозковий штурм щодо того, як придумати якийсь буклет інформаційний. У проєкті «Рак крупним планом» є кілька таких рубрик, які вже працюють по Україні. Це рубрика «Відважні», зйомка відеороликів, таких невеличких фільмів про те, хто бореться з тим недугом, хто його вже поборов або в стадії боротьби. «Не чужі» рубрика – це допомога по втіленню мрій, зокрема, ну, в першу чергу, це, звичайно, діткам, які мають хворобу онкології, ну, а також, можливо, і дорослим, щоб їм допомогти. І «Онкошкола крупним планом» – це проект, де підвищувати обізнаність, в тому числі і медичних працівників у сільській місцевості. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.